Добрий день, мужики. Добрий. А що, по технології все робимо, да? Як дощ випав, так і робимо. Нам як скажуть, ми ж не команді. Все правильно. Добрий день, полтавські тротуарні новини. Не ви старший тут? Ні. А хто старший? Господар. Жалко. А на червоному шляху не ви робили? Ні. О, мене знімають. Да. Молодець. Звісно, правильно. Ну і от ровно через 15 минут, тобто на даний момент, 8 часов 50 минут. Ремонт закончен, все нормально, устелено, наплевательски. Все, все исчезли. Работы закончены. Полтавские тротуарные новины с утра в бою.